Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Ракетні атаки у Кривому Розі вщент зруйновані кілька будинків. Поруч з цією оселею – величезна вирва. Раніше тут була літня кухня, а сам будинок склався наче картковий. Та найстрашніше – є жертви. Тут загинув 12-річний хлопчик Максим. Також не вижила його бабуся. Рідні розповіли нам, що мама хлопчика несе службу у Збройних силах. Дізнавшись про трагедію, вона приїхала у Кривий Ріг. А старший брат Максима – оборонець Маріуполя. Досі в полоні. Навкруги тут лише приватні будинки, навіть великих будівель не видно, не кажучи про військові або енергетичні об'єкти. Потрощено понад 20 осель, кілька повністю знищені. Саме вони і зайнялися під час ракетного удару. Трагедія ще в одній родині на сусідній вулиці. Тяжкі травми дістала господиня цієї хати. Вона згодом померла у швидкій, дорогою до лікарні. Її онука під час вибуху придавило шафою та цеглою. Нині його рятують медики. Син загиблої жінки з опіками також ушпиталений. Бахнуло, побігли дивитися, спасати, розгрібати. Що змогли. Пані Тетяна мешкає поруч з місцем влучання, прокинулась від шаленого гуркоту, каже, сховалась за дві стіни та молилась. Згодом дізналась, що загибла її родичка. Це моя тітя тут погибла, брат в больниці. Потім почали писати у нас у групі Кедезовській, що попали до тіть Люби. А потім то там на веселій дачі, то тоді вже вийшла, там заріво було. Вона у нас ще й лежача була, шийка бідра поломана. У лікарні зараз троє чоловіків. Прогнозів медики не дають. Один дуже тяжкий опіковий шок. Ураження до 80% ділянок тіла. Його життя під загрозою. 23 вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими під час цієї ракетної атаки. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.